Завдяки батьку вас з дитинства оточували яскраві особистості, видатні люди, великі люди. Та й сьогодні це продовжується, може, не в таких масштабах, тому що масштаби вже не такі, на жаль. А скажіть, будь ласка, кого ви можете згадати, пригадати з таких людей, чи прізвище назвати, які от з дитинства пройшли крізь ваше життя? Знаєте, я багато кого бачив, але, знаєте, якщо навіть говорити там про італійців, наприклад, Джина Лабріджида, да? Я бачив Робертіно Лоретті, хоча він вже був не Робертіно, а Роберто. Да? Я бачив у нас вдома Мусліма Магомаєва, да, про якого ми з вами вже згадували. Це видатні особистості, це фантастичні особистості. В моєму житті мені вже пізніше, згодом, пощастило зустрічатися, спілкуватися з такими митцями, як Пласідо Домінго, наприклад. Ми мали з ним неодноразові зустрічі. Тому у мене щасливе життя, знаєте, в цьому плані. Я бачив, і не просто бачив, я спілкувався, от як ми зараз з вами спілкуємося з цими людьми. І от дивишся іноді, людина, така ж людина, як ти, дві руки, дві ноги, там два ока, ніс, рот, два вуха. А ти розумієш, що це Пласідо Домінго, якого знають десятки мільйонів людей по всьому світу. Бо як він відкриває рота. Так. Да. І ти з ним спілкуєшся. Угу. Коли, до речі, коли він приїхав і вирішив заспівати «Чорні брови, карі очі», мені організатор гастролей подзвонив, каже: «Анатолій, він просить, це називається коуч у них по вимові, чи міг би ти під'їхати, 30-40 хвилин позайматися з Пласідо Домінго по вимові?» Я позайматися з Пласідо Домінго. Дати урок фактично української вокальної мови. І я був абсолютно вражений, наскільки вухо в нього сприймає. Ви навіть на Ютубі можете цей запис, це такий живий запис, як кажуть. От послухати, це не те, що він там вчив цю пісню там якийсь час. Це він вчора приїхав, сьогодні вивчив пісню, мелодію, ми з ним 30 там хвилин попрацювали, він вийшов на сцену Палацу України, співав українською мовою. Я згадав, ми з друзями колись пішли на концерт Монсеррат Кабальє, з друзів він не був поціновувачем опери, я спитав, як тобі Монсеррат Кабальє? Він сказав, що сказати, слух є. Так і в Домінго, слух є. І багато що є, крім слуху. Ви були головним режисером, ви вже казали, сотень міждержавних масштабних таких заходів. Найбільш яскраві які, щоб згадати щось? ТНСК Олімпійський, наприклад, коли ми відкривали, було, у мене такий теж експірієнс, було 5000 волонтерів. І знаєте, треба було робити з ними, зробити якісь фігури, які змінювались на полі. І ці репетиції я проводив на стадіоні, господі, як він називається, коли на Коринівку, від Лук'янівки на Коринівку спускаєшся. Спартак. Спартак, да. На стадіоні Спартак. І я почав з ними працювати. А це ж не професійні артисти, це аматори. І воно там зробив, тут розлізлося все. Я вже на третій день думаю, на що я це все погодився? Що мені не вистачало в моєму житті? Зараз щось не вийде. Це буде хрест на моїй, кар'єрі. І це для мене особисто був такий внутрішній виклик. А ще одного разу була дуже цікава в мене історія. Покійний царство небесне Сан Санич Омельченко започаткував День столиці. День Києва був, а він започаткував День столиці. І це свято було призначено на 25 вересня, це я назавжди запам'ятаю, бо це день народження Анатолія Борисовича. І святкування на Майдані Незалежності була, а сцена мала складатися з трьох частин.
Перша частина була така народні художні колективи київські. Друга частина – це академічна оперна частина з симфонічним оркестром, з солістами театру. А третя частина вже була естрадна. І от, значить, в другій частині симфонічний оркестр, а є охоронні норми, є температура, нижче якої симфонічний оркестр на вулиці не виступає. Там є показники вологості, бо дерев'яні інструменти, і температура, бо духові, це ж дихання. Є охоронна норма, мені здається, що це 12, по-моєму, градусів. А погода вже така мінлива, кінець вересня. Ну і от, значить, репетиція перед початком заходу пройшла все, і перед заходом вже збирається, ви знаєте добре, саундчек. Да. Саундчек, бо треба визвучити симфонічний оркестр на площі. І йде, значить, саундчек. І в цей момент, значить, один з артистів оркестру піднімає голову на башту над будинком профспілок, де було табло, де показували час, дивиться температуру, а там температура 10 градусів. Він встає, значить, і всім оголошує, що температура 10 градусів. Це нижче, ніж охоронна норма, що вони грати не зобов'язані. І оркестр збирається, складає інструмент. І йде зі сцени. Стоять солісти, дивляться на це широко розкритими очима. І вони йдуть, Інститутська була ще тоді проїзною вулицею, сідають у два автобуси там припарковані з музичними інструментами. І в цей момент, коли автобуси починають рухатися по Інститутській в напрямку від сцени, на телефон мені дзвонить помічник Олександра Олександровича. Каже, що так, значить, у нас 10 хвилин на готовність. Ми з Олександром Олександровичем виходимо з мерії і йдемо, значить, на Майдан Незалежності відкривати цей захід. І кладе трубку. У мене, ну я розумію, ну скільки йти від КМДА до Майдану? Ну, 5 хвилин, 7. Ну, я розумію, що хтось буде сіпати, значить, за рукав Сан Санича, що треба квартиру, там ще щось. Ну, думаю, ну 10 хвилин. Ну, то, а яка різниця? Що година, що 5 хвилин, що 3 хвилини? В мене немає оркестру. Ну, немає, все, нема. Я розвертаюсь і йду. Куди я йду? Чого я йду? Просто йду. Я спускаюсь в підземний перехід під Майданом. І по цьому підземному переходу йду. Просто так, світ за очі. І я чую музику. Якийсь ансамбль грає якусь музику. Значить, ну, українську таке. Народну. Я підійшов, зупинився напроти них. І вони зупинились. Ну, вони думали, що я хочу замовити якусь пісню. А вони грають на шляпу, як називається, при вході в метро Майдан Незалежності. Я їм кажу, українські пісні знаєте? Знаємо. Які? Та будь-які. Ми, значить, ну такі професійні. Так і стають популярними. Так, да. Будь-які. Я кажу, пішли зі мною, куди? Наверх, на сцену. На яку сцену? Ха-ха, на яку сцену? Я кажу, пішли, будете швидко збирайтесь, пішли, зараз будете грати концерт з нагоди Дня столиці. А скільки ви платите? Я кажу, скільки ви хочете? Ну, курс був 5. 1000 гривень. Скільки грати? Я кажу, годину. 1000 гривень. Я кажу, хорошо, кажу, даю вам 2000, тільки пішли швидко. Гроші наперед. Хорошо, я дістаю, значить, 1000 гривень віддаю їм. Кажу, решту віддам, коли... Вони швидко, значить, зібрались уже ж. Готівка. Піднімаються наверх, стоїть 5 моїх солістів. Ольга Нагорна, Андрій Романенко, Володимир Гришко, Марія Стефюк і Роман Майборода. Як 2005 рік. Поважні люди. Вони дивляться, значить, на це такими очима. Я кажу, друзі,
форс-мажор. Значить, кажу так, давайте так, підходить Сан Санич, Роман Георгійович Майбрат, кажу, ви співаєте «Рідна мати моя». Яка тональність? Він каже, така-то. Кажу, давайте так, домовляємося, що коли ви ходите на сцену, ви оце керівник, йому будете казати, яка тональність, тихенько, і виходимо, співаємо. Ну, коротше, кажучи, хорошо, я бачу, що підходить Сан Санич. А людей повно, да? Людей повно, повний Майдан. Я даю відмашку, починаємо концерт, рідна мати моя, значить, підходить Олександр Олександрович, там, значить, кілька заступників, один з них, значить, який відповідав за культуру, значить, на мене дивиться такими очима, був вже узгоджений сценарій, програма. Значить, і Сан Санич чує, каже, о, це моя улюблена пісня. Спасибі, як класно, каже. А яка далі програма? Я кажу, будуть пісні, дивлюся на небо, місяць на небі, там їхав козак за Дунай. Каже, о, так це ж зовсім інша справа. А я повертається до цього заступника, каже, я ж тобі казав. На тут потрібна, значить, ця опера для людей на Майдані, треба ж українські пісні. Він каже, та ми ж оце, Сан Санич, подумали з Анатолієм, вирішили, ми переробили програму, значить, і оце, ну, каже, ну і молодці хлопці, хорошо. Він вийшов, привітав киян, ну, далі, значить, ішла вже ця програма. Потім, значить, мені цей заступник вже провели Сан Санича, він підходить, каже, що це за, значить, історія. Ну, я йому розказав, як це було. І потім я багато разів повертався подумки до цього і думаю, от як склалося, що я пішов в цей перехід? Угу. Як склалося, що там були ці люди? Що я от таке прийняв рішення, знаєте, от як льотчик там кажуть, що має за 3 секунди прийняти якесь рішення. Оце я відчув себе таким льотчиком. Потім ще одна історія, ну от якщо цікаво, розкажу. Значить, ну ви знаєте, що до відкриття Суецького каналу було написано оперу «Аїда». До відкриття не знав, до відкриття Суецького каналу Джузеппе Верді було замовлено оперу «Аїда». І потім була навіть така дуже масштабна постановка в Єгипті на березі Суецького каналу з там величезною кількістю людей, постановка цієї опери. І в часи Віктора Андрійовича Ющенка, тодішній губернатор Одеської області Іван Васильович Плачков, який перед тим очолював «Київенерго», потім був міністром енергетики України, він захотів зробити таке дійство в Ізмаїлі, де історично мали б відбуватися події опери «Запорожець за Дунаєм». З плотами, з рухом по Дунаю, значить, два театри, київський і одеський, бо масштаби ж великі. І, значить, я роблю цей захід. Призначили, це перші числа вересня. Спека страшенна. Призначили на 14-ту годину цей захід. Ну, всі ж на 13-ту прийшли вже, пройшли рамки, металошукачі. А Віктор Андрійович там? Безпека. Віктор Андрійович в Одеській області. Все пройшли, загримувались, вдягнулись в костюми, значить, шапки, шаровари, все. І там з 13:15 у нас вже там, перша готовність. Ну, от 2 година, час початку, всі вже стікають потом. Люди зібрались, повно людей. Віктора Андрійовича нема. Нема. 14:15 нема, 14:30 нема, 15 нема. 17 нема. 15:30 десь під 16-ту годину приїжджає Віктор Андрійович. Починаємо захід. Іде вистава. Я вже трохи розслабився, видихнув, що воно почалось, уже ж відрепетірована вистава йде, значить. Підходить до мене керівник протоколу і каже, наскільки розраховано це дійство. Я кажу, ну десь воно ж тут буде без перерви, бо це open air, тому десь година 5, ну в межах 2 годин.
Він каже, не годиться, бо Віктора Андрійовича завтра вранці важлива зустріч в Києві, а в Ізмаїлі не освітлюється там злітно-посадкова смуга. І, значить, екіпаж, значить, умова, що в 17-й годині має літак вилетіти. Пізніше не може. Треба закінчити без 15-5, тобто за 45 хвилин. 15 хвилин нам треба, значить. Ну, я кажу, це ж опера тут же. Ну, якби це був концерт, ну, там би скоротили, що там по одній пісні там, чи когось там, значить. А це ж опера, ну. Він каже, дивись. Каже, є державне завдання. За 45 хвилин глава боротися. Держави має звідси виїхати. Що робити? Ну, я, значить, стою, думаю. Він ще раз підходить. Каже, дивись. Ну, ти зрозумів, що це серйозне питання? Це ж не, ну, не дискутивне питання. Ситуацію треба вирішувати. Ти в Ізмаїлі збираєшся далі працювати і тут оперний театр відкрити? Чи ти в Київ збираєшся повертатися? Ну, я ж тоді думаю, що робити? Запорожець за Дунаєм, там є такі номери музичні, а тоді є діалоги. І далі музичні номери. Тобто є така номерна форма. І я, значить, підходжу, поки йдуть діалоги між героями, підходжу до диригента і кажу, там, з номера 6 переходимо на номер 37. Він каже, як? Я кажу, просто переходимо. І не питайте. Да, розмови будуть потім. Не перевернули, значить, і ми там в 16:44 закінчили, значить, виставу. Віктор Андрійович підійшов, подякував, каже, у вас така, значить, змістовна, скомпонована така версія цікава вистави. Каже, я багато раз бачив «Запорожець за Дунаєм», але такої динамічної, значить, версії я ще не бачив. Ну, привітав, поїхав. От такі були ситуації. Ви бачили багато українських політиків, провідних. Першого ешелону. Президентів усіх. Всіх бачив за цей час, бачив так. Всіх. Хто найкращий український президент був за ці часи? Ви знаєте, у кожного щось було. Можу відверто сказати, що до культури з великою повагою і до митців ставився Леонід Данилович Кучма. Угу. Він бував в театрі, він підтримував театр. При ньому театр здобув статус національного. Взагалі з'явився такий формат національних закладів культури. Було проведено реконструкцію будинку національних художніх колективів. Неодноразово підвищувались зарплати і коефіцієнти. Я розумію, що, звісно, не можна порівнювати той мирний час, коли в державі все розвивалось і піднімалось з тієї ситуації, яка є зараз. І нам зараз гріх скаржитись на державу або на неувагу з боку держави. Якраз навпаки, ми маємо зараз, вважаю максимально можливу підтримку від держави, зважаючи на той час, який є, із міністерством, виконуючим обов'язки міністра, з Ростиславом Карандєєвим у нас чудові взаємини. От. Але просто був тоді час інший, і можливості були інші, і були можливості набагато більші. А так, і Віктор Андрійович в театрі бував багато разів, і Петро Олексійович, і Володимир Олександрович бував в мирний час. Ну, бачите, Володимир Олександрович випав такий час, що то ковід. Тільки ковід, війна, ну, звісно, що зараз не до опери. Але він неодноразово бував в театрі і до того, як став президентом, пішов в політику. І під час уже своєї президентської каденції, звісно, що зараз з міркувань безпеки він не буває. Це і для нього небезпека, і для нас би, напевно, була. А Віктор Федорович в оперу ходив? Ні, на оперу не ходив. Більше балет любив? На оперу не ходив.
Ні, можливо, якісь заходи проводились, ну, тут професійні якісь свята, він приходив, вітав, на вистави не ходив, ні. Я зараз згадав, вже час закінчувати, напевне, але я зараз згадав, що ви ж вчилися вокалу, у вас є голос. Був голос. Ви знаєте, мені ж захотілося запропонувати вам щось заспівати на цій сцені. Ні, ця історія для мене закінчилась більше 20 років тому. Я 7 років професійно займався співом. Але після того, як я 20 років не займаюся цим, то, звісно, що мені показати немає що. А ви теж тенор? Нічого... Ні, баритон. Баритон? Да. Але нічого від того, що я тоді міг, уже не залишилось. Я це об'єктивно і свідомо розумію. Так само, як я по фортепіано, коли займався, ну, звісно, що деякі твори, ну, не першої складності, звісно, але грав. І потім пройшло там років 15 в одній компанії, ми так добре повечеряли, сиділи в гарному настрої і заклалися з одним колегою парі, що я зіграю один твір на пляшку хорошого коньяку, на Hennessy XO. Ну, все. Значить, били руки. А я сів за фортепіано, ноти поставив. І я зрозумів, що тут я граю, а тут ні. Угу. Я просидів хвилини півтори. І пішли за XO. Потім встав і пішов в магазин, приніс пляшку XO, віддав, подякував, сказав, що я отримав урок і науку на все життя. А ви не шкодуєте, що не реалізували себе як вокаліста? Ні, не шкодую. Я взагалі в житті мало про що шкодую. Я вважаю, що все в житті складається, я фаталіст до певної міри. Mm. І я вважаю, що все складається так, як має бути. І хто має згоріти, той не втопиться. І так само і тут. Я реалізувався в своїй професії, я знайшов своє місце в мистецтві. Тепер уже, через 24 роки, можу стверджувати, що я до певної міри відбувся в своїй професії, маю певний доробок, маю визнання в своїй професії, маю певний авторитет. І тому я вдячний долі і тим людям, які поруч зі мною були, які в певний час подали мені руку дружби. Я це дуже пам'ятаю, дуже ціную. От був такий чудовий, наприклад, міністр Юрій Петрович Богуцький. Да, да. Багато прекрасна років людина. Він був міністром, багато разів призначався. І вся галузь з величезною повагою і вдячністю його згадую. І я так само особисто, бо старт моєї кар'єри режисерської почався якраз з того, що він мені дав можливість. Да, далі, якби я її не виправдав, ну, вже які питання, да? Але мені був даний шанс. Цей шанс був даний в тому числі за його підтримки.